Чергові спрощення для розмитнення автомобілів за кордону. З 15 червня в українців є 180 днів, аби вигідно розмитнити так звані бляхи. Митники розробили спеціальну формулу, за допомогою якої кожен може самостійно розрахувати, скільки ж вартуватиме оформлення іноземного авто. Сума митних платежів залежить від кількості років, об'єму та типу двигуна. Наприклад, розмитнити 13-річне авто з двигуном об'ємом 2,5 літра на дизелі обійдеться у 840 євро. Бензиновий двигун на 100 євро буде дешевшим. Слід пам'ятати, що таке спрощення діє лише для авто, ввезених до 31 грудня 2020 року. У іншому випадку потрібно буде доплатити 8,5 тисяч гривень. Обов'язкові документи для того, щоб розмитнювати транспортний засіб, це документ, який посвідчує вашу особу, це паспорт або інші документи, передбачені законодавством, документ на право власності розпорядження транспортним засобом, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з відміткою про те, що транспортний засіб знят з місця реєстрації іноземної країни. Крім того, заяву про видачу документації на технічний транспортний засіб, а також підтвердження те, що транспортний засіб відповідає вимогам, екологічним вимогам саме сертифікації там Євро-2 та вище.